Вітаю, журналісти СТН підсумовую сьогоднішній день. У випуску ви побачите. На Майдані правий сектор зібрав віче. Що відбувалося на площі, побачите у випуску. Хто і чому хоче вбити генпрокурора? Віктор Шокін заявляє, що йому загрожує фізичне знищення. Пільговий інсулін для діабетиків. У столиці стартував тендер на закупівлю ліків. Коли хворі отримають препарат? На Печерську запрацював відремонтований бювет. До кінця літа у Києві мають відновити ще 10. У рамках реформи Генпрокуратура скоротила 3 тисячі працівників. Про це повідомив очільник відомства Віктор Шокін. На сьогодні у прокуратурі залишилося близько 15 тисяч співробітників. Водночас вчора розпочався прийом документів для участі у відкритому 4-етапному конкурсі на заміщення близько 700 вакантних посад керівників місцевих прокуратур та їхніх заступників. Крім того, Віктор Шокін має намір створити молодіжну прокуратуру, а працівників набирати за конкурсом з числа студентів юридичних факультетів вишів. Також Генпрокурор заявив, що його збираються фізично знищити через боротьбу з корупцією. З цього приводу він вже звернувся до президента і СБУ. Маю обґрунтовані підстави вважати, що відносно мене готуються різного роду провокації, в тому числі і з моїм здоров'ям. І, на жаль, в зв'язку з тим, що я став на шлях і стояв, буду стояти на боротьбі з корупцією на всіх напрямках, без виключення. Я заважаю багатьом видобувати незаконно бурштин, пісок, заважаю іншим незаконним боронкам. Я маю обґрунтовані підстави вважати, що мене хочуть знищити фізично. І прес-служба ГПУ повідомляє, що правоохоронці під час обшуків вилучили комп'ютерне обладнання з доказами протиправної діяльності службових осіб Українського центру оцінювання якості освіти. За словами генпрокурора Віктора Шокіна, наразі є всі підстави вважати, що керівництво центру зловживало своїм службовим становищем і вчинило ряд тяжких злочинів. За матеріалами СБУ, генпрокуратура розпочала кримінальне провадження за фактами несанкціонованого втручання та зміни інформації в реєстрі осіб, які пройшли зовнішнє незалежне оцінювання. Такі дії надавали певним особам незаконні переваги у доступі до вищої освіти, отриманні медалей та оплаті навчання за бюджетні кошти. Наразі вирішується питання про обрання вказаним особам запобіжних заходів. На Майдані Незалежності відбулося народне віче, організоване правим сектором. Воно розпочалося після закритого з'їзду, скликаного через скандальні події у Мукачевому. З'їзд політсили вирішив перейменувати організацію з військово-політичного руху на національно-визвольний та вимагати проведення референдуму щодо недовіри парламенту, Кабміну і президенту. Також правий сектор має намір вимагати розглянути питання про скасування Мінських угод та, цитую, «визнання війни війною і легалізації добровольчого руху». Завтра ПС розпочне формувати оперативні штаби по Україні щодо проведення референдуму. Серед іншого, з'їзд постановив, що правий сектор не братиме участі у місцевих виборах восени. Водночас лідер ПС нардеп Дмитро Яруш не відмовився від депутатського мандата. Акція проходила лише на Майдані. Загалом ситуація у центрі була спокійною. За правопорядком стежила міліція. Ми зараз переходимо до того, що якщо проводяться заходи, організація проводить, вона сама безпосередньо також повинна приймати участь в забезпеченні цих заходів. Тому є порозуміння в цьому напрямку. Я не скриваю того, що в нас є сили, достатньо сил зараз для того, щоб на всякий випадок навести порядок. Але сьогодні, вибачте, порядок мирно, люди бачать, є проблеми, піднімають їх, спілкуються, виступають. Це демократія, вважаю, це порядок. За минулу добу в зоні АТО один український військовослужбовець загинув, одного поранено. З опівночі до 18:30 позиції сил АТО бойовики обстріляли понад 40 разів, повідомляє штаб. З них близько половини із забороненої мінськими домовленостями зброї. О 7 ранку під півгодинний обстріл з танка потрапив в житловий район села Зайцеве, що під Горлівкою, поблизу Донецького аеропорту. Обстріли позицій АТО відбуваються цілодобово. Сьогодні обстрілам зі 152-мм артилерії піддалися наші позиції поблизу населених пунктів Розсадки, Майорськ, Роти, Красний Пахар, Зайцеве, Лозове, Курдюмовка. Зі 120-мм мінометів поблизу населених пунктів Санжарівка, Авдіївка. З танку в районі Богданівки, Миколаївки, Опитного.
Окрім того, практично вздовж усієї лінії розмежування російські окупанти провокували наших захисників на відкриття вогню у відповідь, використовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та крупнокаліберні кулемети. Столичні учасники АТО, які потребують протезування, можуть їх отримати позачергово. Відповідне фінансування Київрада передбачила в рамках програми «Турбота». Що необхідно для отримання протезів? Далі у сюжеті. Ярослав – один з учасників програми «Турбота». Каже, втраченої кінцівки протез певно, що не замінить. Утім, завдяки високій якості може відновити функції втраченої кінцівки. Отримав один з найсучасніших протезів, який є на теренах нашої країни. У мене електронне забезпечення, тобто він не механічний. Якщо якась деталь виходить з ладу, то взамін на час ремонту тієї деталі. Тобто людина не залишається без протезу на час. І тобто це дає змогу людині нормально продовжувати життя. Цьогоріч Київрада через програму «Турбота» виділили на засоби реабілітації для інвалідів понад 9 мільйонів гривень. У столичному департаменті соцполітики розповідають, якщо раніше ціна на протези була фіксованою, то тепер відійшли від граничного рівня вартості. Ми вирішили, що в межах Києва для того, щоб хлопці, які віддавали своє життя і здоров'я, і захищали нас, поки ми можемо спокійно жити, ходити по мирних вулицях, їсти морозиво, що вони тепер мають право на такий захист саме від нас. Ми не маємо ставити верхню межу виробу, відтак купувати менш якісний засіб. Протези виготовляють, ремонтують та постачають не лише державні, а й приватні протезно-ортопедичні центри. Аби процедура була прозорою, людина може сама обрати собі завод та отримати якісний виріб, запевняють у КМДА. Звертатися радять до районних управлінь соцзахисту. Через районні управління, де вони отримують направлення на ці підприємства. Ми нікому не нав'язуємо, сам інвалід вибирає собі підприємство. В Києві таких підприємств понад 12. Бійці отримуватимуть протези першочергово, надавши довідку про участь у антитерористичній операції. Паспорт, довідка ЛКК, де написано, що людина потребує того чи іншого засобу технічної реабілітації. Тобто це візок або це протез. Людина звертається або в управління соціального захисту, або безпосередньо до виробника виробу. Протези або ортези розраховані на 3 роки. У більш складних випадках їх можна міняти щороку. Ярослава Ковтун, Роман Тимошевський, телеканал «Київ». У Києві стартував тендер на закупівлю інсуліну. Якщо процедура пройде за планом, дефіцитні ліки з'являться вже у серпні. Про це повідомила виконувач обов'язків директора Департаменту охорони здоров'я КМДА Алла Аришкович під час спілкування з киянами в контактному центрі Києва. Подробиці в сюжеті. Щодня до Департаменту охорони здоров'я надходить близько 30 звернень містян. Кияни скаржаться на незадовільне обслуговування в столичних поліклініках, а також просять посприяти у забезпеченні лікарськими засобами на пільгових умовах. Третину з них складають звернення зі скаргою на відмову в наданні пільгового рецепту на інсулін та відпуск інсулін за пільговим рецептом. Цьогоріч з інсуліном в Києві сталася ціла епопея. Тендери зривалися, а у травні антимонопольний комітет і зовсім призупинив процедуру закупівлі деяких видів ліків для диабетиків. Утім, сьогодні торги поновили. Вот сьогодні ми відкриваємося і на ті види інсулінів, які у нас составили структурний дефіцит, ми очікуємо, що десь ближе к першій половині августа, якщо процедура буде соблюдена і у нас не буде проблем з заявителями, то ми зможемо поставити недостаючі види інсуліну в аптеку. Скаржаться кияни і на брак медикаментів у столичному онкоцентрі. У КМДА проблему знають. Цьогоріч МОЗ зволікав з процедури закупівлі ліків для хворих на рак. Утім, столична влада знайшла вихід. Київсовет виділив в цьому році додаткові гроші для того, щоб міст Київ закупив медикаменти для нужд пацієнтів онкоцентру. Ми проводимо тендерну процедуру на суму 15 мільйонів. І ми сподіваємося, що точно так же к сентябрю нам вдасться ці поставки осуществити. Найближчим часом планують відкрити тендери на ліки від гемофілії, а також препарати супроводу для пацієнтів з гемодіалізом. Будуть закуповувати і тест-системи для донорів. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ». У Святошинському районі екоінспекція почала перевірку підприємства, на якому виробляють штучне хутро. Місцеві мешканці тривалий час скаржились на нестерпне життя і проблеми зі здоров'ям. Втім, з'ясувати, наскільки шкодить це сусідство, а тим паче закрити фабрику досі не вдавалося. Проблему дослідили наші кореспонденти.
На вулиці Янтарній, 6 з листопада минулого року працює підприємство з виробництва штучного хутра. Жахливий шум і сморід заповнили прилеглу територію, а місцеві жителі стали скаржитися на здоров'я. Починається першення в горлі, закладає нос і, як в голові, то починає боліти голова. Це перші симптоми в людей. Це во всіх в поселку такі симптоми. Проблеми з дихальними шляхами, тобто поголовно, буквально бронхіти, запалення легенів. Тобто останній час вже допекло стосовно того, що вже два летальних випадки в нас. Буквально ще нещодавно забрали ще молоду жінку в реанімацію. Майже 8 місяців люди скаржаться в різноманітні інстанції, блокують дорогу і мітингують. Проте ситуація не змінюється. На запити відповідь одна. Підприємство заявляє, що не працює. Вони ж говорять, ми не працюємо. От, а ми зібралися, ініціативна група, чоловік 50, і по черзі цілодобово ми тут чергували. Зафіксували, що в них на зміну заходить десь 48-50 осіб, потім після зміни вони заходять. Під час роботи, відповідно, сморить шум, все, зміна закінчилася, все, вони пішли, все нормально. Єдине, чого вдалося досягти – проведення досліджень СЕС на шкідливі викиди, та й то вибіркові. Ми ж писали, що вони зробили викиди на аміак, на ацетиленгликоль і так далі. А вони зробили там щось там на метиловий спирт, етиловий спирт і ще щось. А кажуть, що ж на аміак на те не робили, кажуть. А вони кажуть, що ну, ми не робили на те, чому? Тому що у нас нема реагентів на це все. Не допомогла і екологічна служба. Кажуть, не мали права перевіряти підприємство. Діяв мораторій на проведення перевірок. Державна екологічна інспекція була позбавлена такої можливості. Можна було перевіряти тільки з дозволу Кабінету міністрів. Місцеві мешканці запевняють, що підприємство працює без жодних дозволів. Чи так це насправді? Нарешті вчора взялася перевіряти столична екоінспекція, про що повідомила і людям, і міністерству. У нас закінчується перевірка в п'ятницю. Якщо до п'ятниці не буде наданого документу, у нас всі є підстави подати в суд для припинення діяльності даного підприємства. Заступниця міністра екології запевнила, що підприємство з виготовлення штучного хутра контролюватиме особисто і доведе справу до логічного завершення. Ми розуміємо, що діяльність здійснюється зараз незаконно. Тому тут є два варіанти. Або підприємство все ж таки почне діяльність з легалізації і буде приводити свою діяльність у відповідність з нормами природоохоронними. Ну, або треба буде вимагати, щоб просто таке підприємство не діяло посеред житлового сектору. Світлана Жайворонок, Данило Городецький, телеканал Київ. У столиці відновили ще один бювет на вулиці Менделєєва, що на Печерську. Через застарілість насоса та фільтрів свердловина не працювала більше, ніж півроку. Нині тут встановили сучасне обладнання і відремонтували ротонду. З бювета на вулиці Менделєєва вперше за цей рік потекла вода. Холодна аквавіта піднімається з глибини понад 100 метрів. Щоб вона була чистою, джерела не пропускають через 4-ступеневу систему очищення. Ходить через механічну очистку. Тут камінці якісь грубі такі, складові, які скважини проходять. Потім проходить вже комплексну очистку, потім угольна очистка. Останній фільтр – це ультрафіолетовий, це вже якраз бактеріальний. У серці бювету все обладнання новеньке. Система подачі і фільтрації води працюватиме без ремонту кілька років. Полагодили і саме підземне приміщення. Замінили все. Замінили глибинний насос. Замінили повністю манометр, розширительний бак, енергоакумулятор, всі фільтри нові, все нове. Сама, так сказати, електроніка теж все нове. А на поверхні свіжопофарбована альтанка. У ній налаштували світло, встановили лавки, замінили плитку. Разом з мешканцями смакує київську водицю заступник голови КМД Петро Пантелеєв. Во, клас. Мешканці відновленням роботи бювету задоволені. Люди підходять тут пообщатися. Слава Богу, що зробили світло нове, все, поміняли цю плітку, покрасили. Люди тут працювали, ну, ми їм і кофе виносили, і чай. За кілька днів у столиці відкриють ще один бюветний комплекс на Лісовому масиві. Загалом до кінця літа у Києві запрацює більше 10 свердловин. Перше, бюветом бути, по-друге, там повинна бути якісна і безкоштовна вода. Під це рішення виділились кошти достатні, більше 5 мільйонів гривень саме на відновлення бюветів. І ми фактично закінчимо програму. Залишилось 11 бюветів. Всі бювети, де не потрібно було влаштовувати нові скважини, а це дуже дорогі заходи, всі бювети будуть відремонтовані. На цих об'єктах також замінять усе обладнання, наведуть лад і в самих альтанках. Наступного року у Києві планують відремонтувати кілька бюветів, де потрібно відновлювати саму свердловину. Вартість запуску такої колонки – близько мільйона гривень.
Богдан Бур'яненко, Артур Коноваленко, телеканал Київ. На сьогодні у мене все. Далі новини спорту. А я бажаю всім найкращого і бувайте здорові. Мої вітання в ефірі новини спорту. Атакуючий півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко відмовився від переходу в англійський «Сток-Сіті». Як інформує «The Sun», найкращий футболіст України розраховує перейти в більш іменитий клуб. Велику роль у цьому рішенні відіграв наставник білоблакитних Сергій Рибров, який і порадив Андрію не переходити в «Сток-Сіті». Про можливі варіанти продовження кар'єри Ярмоленка не повідомляється, пише за «Динамо Київ.UA». Чемпіон проти чемпіона. У сьомому турі вищого дивізіону з пляжного футболу Ліги «Київська Русь» центральний матч звів двох чемпіонів. Чинний переможець сезону 2014-го Дніпропетровський «Вибір» грав проти чемпіона України 2013 року команди «Артур Мюзік». Як і належить фавориту, першим рахунок у зустрічі відкрив «Вибір». Проте ще у першому періоді футболісти «Артур Мюзік» не лише його зрівняли, а й вийшли за голами вперед. Другу 12-ти хвилинку можна теж занести в актив столичної команди. Надійна оборона та ще два голи зміцнили перевагу господарів піщаного майданчика. Вирішальний період дещо пожвавив інтригу зустрічі. Вибір тиснув, однак воротар Артур Мюзік та капітан збірної України Віталій Сидоренко змушував щоразу зітхати трибуни. В підсумку протистояння чемпіонів табло зафіксувало рахунок 5-2 та сьому поспіль перемогу киян. Виталий Сидоренко провел блестящий матч, мне кажется, это вратарь сборной Украины, и несмотря на то, что уже не молод он, как говорится, уже там 34 года Виталию, но играет он блестяще, я уверен, еще много пользы принесет и команде «Артур Мюзик», и сборной Украины. Ну и вообще вся команда «Артур Мюзик» сегодня провела блестящий матч, и играющий тренер «Артур Мюзик» Алексей Зубенко классно сыграл. Українські паралімпійці – другі в світі. На чемпіонаті світу з плавання, що тривав з 13 по 19 липня у шотландському Глазго, наша національна паралімпійська збірна команда вибрала 63 нагороди та посіла друге місце в світі. Українські плавці завоювали 21 золоту, 27 срібних та 15 бронзових медалей. Найкращим спортсменом від команди України став Дмитро Виноградець, який вибрав 4 золоті та 1 бронзову медалі. Найкращою спортсменкою від команди України стала Єлизавета Мереш, у спортивному доробку якої на цьому чемпіонаті світу 3 золоті та 2 срібні нагороди. Поки що це все. Дякую вам за увагу.